Всім привіт! З питанням кулі 12-го калібру ми більш-менш розібрались. І тепер серія відео, що буде присвячуватись тюнингу дробовика під завдання практичної стрільби. І партнером цих відео буде магазин спортивного спорядження Hot Range. І спочатку, перед тим, як переходити до безпосередньої теми випуску, декілька слів про тюнинг в цілому. Тюнинг зброї покликаний в першу чергу підвищити зручність її використання, і якщо ви займаєтесь практичною стрільбою, то покращення ваших результатів завдяки такому удосконаленню зброї. На мою думку, тюнинг дробовика в практичній стрільбі можна розподілити на три великих частини. Перша частина – це тюнинг, без якого використання гладкоствольної рушниці в практичній стрільбі на змаганнях з практичної стрільби є неможливим. Друга частина – це тюнинг, який суттєво покращує результати, суттєво покращує зручність використання зброї. І третя частина – це тюнинг, який можна робити, можна не робити. І перед тим, як встановлювати цей тюнинг, бажано вже мати певний досвід і самому для себе вирішити, потрібно вам це чи ні. Так от, якщо ми говоримо про першу частину, тобто про тюнинг, без якого практична стрільба з дробовика неможлива. Такий тюнинг, на мою думку, до такого тюнингу відноситься лише підствольний магазин. Якщо у вас встановлений підствольний магазин і він вміщує принаймні 9 набоїв, ви спокійно можете брати участь в змаганнях з практичної стрільби, ваша зброя в цілому готова. Це частина номер один. Все інше – це вже друга і третя частина. Наступна частина, тобто частина номер два – тюнинг, який є важливим і який суттєво підвищить ваші результати і зручність використання зброї. Якщо говоримо про напівавтоматичні рушниці, це рукоятка затвору, це кнопка збросу затворної затримки, це розширення вікна заряджання і збільшення лотка і розміщення набоїв в тримачі типу матчсейф і лоадеру під третє положення. На мою суб'єктивну думку, цього в цілому цілком достатньо, щоб успішно брати участь в змаганнях з практичної стрільби. І остання частина – це тюнинг, який можна ставити, можна не ставити. Необхідність цього тюнингу кожен має вирішувати сам для себе. На мою думку, до цієї частини відносяться наступні покращення. Це зміна мушки, тому що у вас буде якась стандартна мушка. Це зменшення або збільшення довжини прикладу, встановлення збільшеного запобіжника і деякі інші вдосконалення, такі як зміна фактури цівки, зміна фактури прикладу, ну і таке інше. Це щодо тюнингу в цілому. Тема сьогоднішнього випуску – це запобіжник. Як я тільки що сказав, на мою думку, запобіжник не є настільки важливим, щоб змінювати його в першу чергу. Я займаюся практичною стрільбою достатньо довгий час, але до сьогоднішнього дня я не змінював запобіжник і відчував себе цілком нормально, цілком успішно приймав участь в змаганнях з практичної стрільби. Це мені не заважало жодним чином. Але оскільки вже в нас така тема випуску, вона має бути повною, тому давайте сьогодні змінимо мій стандартний запобіжник на Benelli M2 і подивимося, що з цього вийде. І так, для чого необхідно змінювати запобіжник на рушницях Benelli M2 або будь-яких інших, в яких запобіжник біля запобіжної скоби? В першу чергу це зручність його натискання при положенні номер 1. Тобто замість того, щоб тиснути на запобіжник першою фалангою вашого пальця, ви можете розмістити ваш палець таким чином, що після сигналу таймеру він практично відразу
йшов до спускового гачка, а вже друга фаланга натискала на запобіжник. В принципі, це, якщо ми говоримо про Benelli M2, знову ж таки, це можливо робити і на стандартному запобіжнику. Але все ж таки збільшений запобіжник буде дозволяти вам робити це більш зручно. Тепер щодо вибору, який запобіжник я обрав. Я обрав запобіжник від компанії X-Rail. Цей запобіжник підходить для Benelli M1, M2 і для інших моделей рушниць, таких як Remington VersaMax та деякі інші. Я думаю, що будь-який запобіжник збільшеного розміру буде виконувати свої функції абсолютно нормально, оскільки навіть стандартний виконує їх достатньо непогано. Ну що, переходимо до встановлення. І так, демонтуємо стандартний запобіжник. Його утримує ось цей пін. Прикриваємо пальцем ось цей отвір, оскільки звідси буде виходити пружина, щоб ви її не загубили, будьте обережні. Ось таким чином це робиться. І тепер вставляємо вже стандартний, точніше, збільшений запобіжник. Перевіряємо, як працює ваш USM. І так, запобіжник ми змінили. Робимо невеличкий тест. Заряджаємо два набої. Вмикаємо запобіжник, пробуємо натиснути на спусковий гачок, все нормально, запобіжник виконує свою функцію, пробуємо вимкнути, вимикається, все працює. Побачимось у наступних відео, на все добре.